І знову у Славутичі день жалоби. На щиті повернувся у рідне місто Степан Вороньков, який до війни працював будівельником, а у травні 2022 року пішов добровольцем захищати рідну землю. Справжній патріот України воював у гарячих точках на сході країни. У пам'яті всіх, хто його знав, Степан назавжди залишиться сміливим, надійним, мужнім, вірним, добрим товаришем. 23 березня у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» Славутич прощався зі своїм героєм. Висловлюємо щире співчуття близьким та рідним Степана Воронькова. Якщо відкриємо сіде письмо і відкриємо заповіді Моїсея,
одна із заповідей каже, що людина повинна шанувати своїх батьків. Відповідно, трактуючи цю заповідь і роздумуючи над її значенням у нашому житті, роздумуємо також над тим, що до тієї заповіді і належить пошана до тієї землі, на якій ти виріс. Ми сьогодні скидаємо свої голови, скидаємо свої серця, і кожен в свій спосіб прийшов сюди зі словами вдячності, зі словами молитви. Бо впродовж нашого життя так є, що в певні моменти ми зустрічаємося з одними людьми в одні моменти, з іншими людьми ми зустрічаємося в іншими, в якісь інші життєві моменти. І кожен із нас із більшості зустрічався з цим воїном у свої життєві моменти, моменти свого життя. Бо це горе, яке ми сьогодні переживаємо, це не тільки особисте горе цієї матері і цих рідних, які сьогодні плачуть біля цієї домовини. Але це горе сьогодні наше, спільне. Тому що він віддав своє життя не за своє особисте, а за наше спільне. Нехай милосердний Господь упокоїть його душу у місті світлому, у місті спокійному, у місті, де немає болі, де немає печалі, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Вічна пам'ять. Ми прощаємося із хлопчиком, відважним воїном Степаном Радьком. За мирне життя він був добролюбний. Він мав світлу професію будівельника, зводив і ремонтував будівлі, роблячи життя людей більш комфортним і безпечнішим. На жаль, війна все змінила. Вторгнення в Україну московицької орди все змінило. Їх вже в травні 2022 року Степан добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Він весь цей час був вірним і надійним товаришем для своїх побратимів, воював на Сході. І, на жаль, так сталося, що війна забрала його життя. Світла і вічна наша пам'ять Степанові і щирі глибокі співчуття з ним близьким. Yeah.